Пан Флер'є не раз питав, що сталося з Люсьєновим другом Бержером. Треба буде запросити його до Фероля, щоб якось віддячити. Він поїхав до Нью-Йорка, а врешті відповів Люсьєн. Хлопець багато разів ходив кататися на Марну з Гюйгаром та його сестрою, а Гюйгар навчав його танців. «Я прокидаюся», – думав Люсьєн, – «відроджуюсь». Але ще досить часто він відчував, ніби щось давить йому на плечі, мов мішок, його комплекси. Він запитував себе, чи не з'їздити йому до Фрейда у Відень. «Я поїхав би без грошей, ішов би пішки, якщо треба, і сказав би йому, я не маю ані гроша, але я рідкісний випадок». Пополудні теплого червневого дня він зустрів на бульварі Сен-Мішель Бабуена, свого колишнього учителя філософії. «Флер'є», – запитав Бабуен, – «ви підготувалися до вступу в центральну школу?» «Так, пане», – відповів Люсьєн. «Вам би слід, – провадив Бабуен, – братися до літературних студій. Адже у вас були успіхи у філософії». «Я і далі нею цікавлюся», – мовив Люсьєн. «От прочитав цього року Фрейда. До речі», – додав він, наважившись, – «я все хотів у вас запитати, пане, що ви думаєте про психоаналіз?» Бабуен засміявся. «Це мода», – відповів він, – «яка минеться? А все, що є найкращого у Фрейда, ви знайдете вже у Платона. Зрештою», – додав він категоричним тоном, – «скажу вам, що я не коперсаюсь у таких дурницях. Ви краще почитали б Спінозу». Люсьєн відчув величезну полегкість, ніби він позбувся важезної ноші, і насвистував, повертаючись пішки додому. «Це був кошмар», – подумав він, – «але від нього не залишилося і сліду». Цього дня сонце було яскраве і палюче. Проте Люсьєн підняв голову і глянув на нього широко відкритими очима. Адже сонце світить для всіх людей, і Люсьєн мав право дивитися йому просто в обличчя. Він уже порятований. «Дурниці», – думав хлопець, – «звичайнісінькі дурниці. Я мало не збожеволів, але тепер усе позаду». Щоправда, він завжди чинив певний опір. Бержер збив його з пантелику своїми розумуваннями, але Люсьєн, приміром, добре відчував, що педерастія Рембо – це нечестя. А коли той слимак-берляк захотів його примусити курити гашиш, Люсьєн заткнув йому пельку. «Я мало не пропав», – думав він, – «але мене захистило моє моральне здоров'я». За вечерею хлопець із симпатією дивився на свого батька. Пан Флер'є був плечистий, рухався важко і повільно, по-селянськи. В нього відчувалася порода. Його сірі металево-холодні очі були справжніми очима хазяїна. «Я схожий на нього», – подумав Люсьєн. Він пам'ятав, що всі Флер'є з діда-прадіда були власниками підприємств упродовж чотирьох поколінь. «Так, наш рід процвітає». І він з гордістю подумав про моральне здоров'я родини Флер'є. Люсьєн цього року не вступав до центральної школи, і Флер'є дуже рано поїхали до Фероля. Він надзвичайно тішився можливістю знову побачити свій дім, завод, маленьке тихе містечко. Це був зовсім інший світ, і хлопець вирішив уставати рано вранці і робити великі прогулянки околицями містечка. «Я хочу», – сказав він батькові,
наповнити свої легені чистим повітрям і запастися здоров'ям на майбутній рік, коли мені доведеться добряче напружитися. Він ходив із матір'ю до Буфардьє і до Бес. І усі помітили, що хлопець став дорослим, розумним і серйозним. Гебрар і Вінкельман, які вивчали в Парижі право, приїхали до Фероля на вакації. Люсьєн часто гуляв з ними, і вони згадували свої витівки з абатом Жакемором. Чудові прогулянки на велосипедах, і в три голоси співали «Гармаша з Меца». Люсьєн зразу оцінив грубу відвертість та надійність своїх давніх друзів і пошкодував, що раніше нехтував їх. Він признався Гебрарові, що зовсім не любить Парижа. Але Гебрар не міг його зрозуміти, адже батьки віддали його в науку одному абатові, і той за ним добре наглядав. Гебрар ще був під враженням від відвідин Лувру і від вечора, проведеного в опері. Люсьєн, зворушений такою простотою, почувався старшим братом Гебрара і Вінкельмана і почав переконувати себе, що не шкодує, що зазнав стількох мук, адже він набув досвіду. Люсьєн, розповідаючи їм про Фрейда і про психоаналіз, трохи забавлявся, шокуючи їх. Вони запально критикували теорію комплексів, але їхні аргументи були наївні. І Люсьєн їх швидко розбивав, потім додав, мовляв, якщо зважити те все з погляду філософії, то можна легко спростувати теорії Фрейда. Вони від нього були в захваті, але Люсьєн удавав, ніби не помічає цього. Пан Флер'є роз'яснив Люсьєнові, як функціонує завод. Він водив його до виробничих цехів, і хлопець довго спостерігав за працею робітників. «Коли я помру, – сказав пан Флер'є, – треба, щоб ти зміг негайно перебрати на себе керівництво заводом». «Татусю, не говори про смерть, – розсердився Люсьєн. Кілька днів він ходив серйозний, думаючи про відповідальність, яка рано чи пізно мала випасти на його долю. А вони довго розмовляли про завдання підприємця, і пан Флер'є довів йому, що власність не право, а обов'язок. «А вони нас дурять класовою боротьбою», – сказав він. «Вигадують, що інтереси підприємців не збігаються з інтересами робітників. Візьми мене, Люсьєне, я дрібний підприємець, таких у Парижі називають гендлерами. Однак я даю змогу жити сотні робітників із їхніми родинами. Якщо у мене добре йдуть справи, вони перші від цього мають вигоду. Але якщо я буду змушений закрити завод, вони опиняться на вулиці. Я не маю права, – мовив батько із притиском, – вести свої справи кепсько. Це те, що я називаю солідарністю класів. Більш як три тижні, а все йшло добре. Люсьєн майже не згадував Бержера, пробачив йому і сподівався, що більше ніколи в своєму житті його не зустріне. Часом, перевдягаючись, юнак підходив до дзеркала і дивився на себе з подивом. «Чоловікові забаглося цього тіла», – думав він. Люсьєн повільно походжав, погладжуючи рукою ноги, і думав. «Чоловіка збуджували ці ноги». Він торкався до своїх крижів і шкодував, що не може стати кимось іншим і пестити себе, своє власне тіло, свою шовкову шкіру. Інколи Люсьєн шкодував за своїми комплексами, що важкі і гнітючі обтяжували і пригинали його. Тепер усе скінчилося.
Люсьєн більше не вірив у них і відчував стомлену полегкість. Цей стан був ніби приємний, а втім радше скидався на легке, трохи огидне розчарування, яке могло в крайньому разі видатися тугою. «Я не пропащий», – думав він, – «але це тому, що мене нічого не забруднило». А берляк? Той уже втягнувся. А трохи нерішучості – це лише плата за невинність. Прогулюючись, Люсьєн сідав на схилі і думав. Я спав 6 років, а потім якогось дня вилетів із свого кокона. Він увесь був сповнений натхнення і утихомирено споглядав краєвид. «Я створений для дії», – розмірковував він. Але його думки про славу майже одразу пригасали. Він стиха мовив: «Ось почекайте трохи, тоді побачите, чого я вартий». Проказував завзято, але слова викочувалися з нього, ніби порожні черепашки. «Що це зі мною?» – підступав дивний неспокій. Люсьєн не хотів собі в цьому признаватись. Надто багато болю він уже завдав йому. Хлопець подумав. «Яка тиша земля! Жодної живої душі, крім цвіркунів, які важко тягнули по пелюзі свої жовті з чорним черевця». Люсьєн гидував цвіркунами, бо вони завжди, немов, здихали. По другий бік шляху сірувата земля, нужденна, потріскана, спускалася вниз до річки. Ніхто не бачив Люсьєна, ніхто його не чув. Він скочив на рівні, і йому здалося, що його рухи не зустрічали жодного опору. Зникла навіть сила тяжіння. Тепер юнак стояв під складками сірих хмар і ніби розчинився у порожнечі. «Яка тиша!» – подумав він. «Це було більше, ніж тиша. Це було небуття». Довкола Люсьєна розкинулися надзвичайно сумирні і лагідні поля. Безлюдні. Вони геть змаліли і, немов, тамували віддих, щоб не потривожити його. Коли гармаш із Меца вернувся в гарнізон, звук згасав на його губах, як полум'я, коли бракне повітря. Люсьєн залишився сам, без тіні, без відлуння, посеред цієї скупої природи, такої ненав'язливої. Він стрепенувся і спробував відновити низку своїх думок. «Я створений для дії. Головне, в мене є сила. Я можу наробити дурниць та не зайду далеко, бо знову опаную себе». Люсьєн подумав: «Я морально здоровий», але запнувся, скривившись від огиди. Таким здалося йому безглуздим говорити про моральне здоров'я на цьому безлюдному шляху, всіяному кволими комахами. З пересердя Люсьєн наступив на цвіркуна, відчув під підошвою пружну балабушку, а коли підняв ногу, цвіркун іще був живий. Хлопець сплюнув: «Я в безвиході! Я в безвиході, як і торік!» Він згадав Вінкельмана, який називав його «ас над асами», пана Флер'є, який поводився з ним, мов з дорослим, пані Бес, яка йому казала: «І цього великого хлопця я називала моя лялечка. Тепер я не посмію більше на нього тикати, він мене лякає». Але вони були далеко, і йому здалося, ніби справжній Люсьєн зник. Залишилась тільки його біла і збентежена личинка. «Хто я такий?» Кілометри і кілометри пустища, пласка порепана земля без жодної билинки, без жодного запаху
І раптом, зненацька, просто з тієї сірої кори виткнувся, мов жердина, паросток, такий химерний, що навіть не мав тіні позаду себе. «Хто я такий?» Це питання переслідувало його ще з торішніх вакацій. Можна було навіть сказати, що воно очікувало Люсьєна на тому самому місці, де він його покинув. Або, швидше, це було не питання, а стан. Люсьєн стенув плечима. «Я надто доскіпливий», – подумав він. «Я надто коперсаюсь у собі». У подальші дні Люсьєн намагався вже не коперсатися в собі. Він став милуватися речами, довго споглядав підставки для яєць, круглі серветки, дерева, вітрини камниць. Лестив матері, просячи показати йому срібний посуд. Але, розглядаючи срібло, Люсьєн думав, що він ніби дивиться на срібло, а за його поглядом тремтить тоненький жвавий серпанок туману. І коли Люсьєн розмовляв із паном Флер'є, той уже густий і пружний серпанок, що облудно мінився, породжуючи ілюзію світла, прослизав позаду уваги, якою він надавав батьковим словам. Той туман – це він сам. Час від часу, дратуючись, Люсьєн припиняв слухати, обертався і пробував схопити серпанок і зазирнути йому в обличчя. Але натрапляв лише на порожнечу, туман знову залишався позаду. Жермена прийшла до пані Флер'є в сльозах. Її брат захворів на бронхопневмонію. «Моя нещасна Жермена», – мовила пані Флер'є, – «ви завжди казали, що він такий міцний». Вона дала їй місяць відпустки, а замість неї найняла доньку одного робітника заводу, малу Берту Мозель, якій виповнилося 17 років. Вона була невеличка, з білявими косами, закрученими довкола голови. І трохи накульгувала. Оскільки дівчинка прибула з Конкарно, пані Флер'є попросила її носити чепчика з мережева. Це буде дуже славно. З перших днів її великі голубі очі, щоразу, коли вона зустрічала Люсьєна, відбивали покірливе і палке захоплення. І Люсьєн зрозумів, що вона в нього закохалася. Він з нею поводився досить вільно і не раз запитував: «Вам у нас подобається?» Зустрічаючи Берту у коридорі, Люсьєн інколи загравав із нею, ледве торкаючись її, щоб побачити, яке враження це справляє на дівчину. Вона його розчулювала, і він черпав із цього кохання неоціненну розраду. Хлопець часто з хвилюванням уявляв, який образ його самого постає в Бертиній голові. «Адже я зовсім не схожа на молодих робітників, з якими вона водиться». Якось Люсьєн запросив Вінкельмана до себе, і той визнав, що Берта досить таки гожа. «Ти, малий щасливець», – підсумував він. «Бувши тобою, я б за нею взявся». Але Люсьєна посіли вагання. Від неї тхнуло потом, а її чорна блузка була поточена під пахвами. Через вересневу негоду пані Флер'є пополудні поїхала автомобілем до Парижа. І Люсьєн залишився сам у своїй кімнаті. Він лежав на ліжку, і почав було вже позіхати. Хлопець уявляв себе примхливою легенькою хмаринкою, завжди однаковою і завжди іншою, завжди ладною розтанути в повітрі. «І навіщо я існую?» Він лежав тут, перетравлював їжу, позіхав, слухав, як дощ порощить у шибки. А в його голові
той білий туман, який розпадається на клапті. Що далі? Його буття – просто ганьба. І навіть та відповідальність, котра згодом звалиться на нього, аж ніяк не зможе слугувати виправданням цього буття. Зрештою, я не просив, щоб мене народжували, мовив він подумки. Люсьєн проймався жалем до самого себе. Пригадав свої дитячі турботи, свою довгу дрімоту. І вона постала перед ним у новому світлі. В глибині душі він відчував, що життя – цей важкий непотрібний дарунок, і далі пригнічує його. Він несе його в руках, не відаючи, що з ним робити, куди подіти. Я марную свій час, шкодуючи, що народився. Але Люсьєн був надто пригнічений, щоб далі розвивати свої думки. Він підвівся, запалив цигарку і спустився на кухню попросити у Берти, щоб заварила чаю. Вона не бачила, як він увійшов. Люсьєн торкнувся її плеча, і Берта різко відсахнулася. «Я вас злякав?» – запитав він. Дівчина злякано дивилася на хлопця, зіпершись руками на стіл. Її груди високо здіймалися. Нарешті вона усміхнулася і сказала: «Це було для мене несподіванкою. Я не думала, що тут хтось є». Люсьєн поблажливо усміхнувся до неї і мовив: «Чи не були б ви такі ласкаві заварити мені чаю?» «Зараз, пане Люсьєне», відповіло дівча і подалося до кухонної плити. Присутність хлопця, здавалося, її обтяжувала. Та й Люсьєн почувався непевно, стоячи за крок від дверей. «Ну, – запитав він по-батьківському, – вам подобається у нас?» Берта повернулась до нього спиною і налила з-під крана в кастрюлю води. Дзюркіт заглушив її відповідь. Люсьєн хвильку зачекав, і коли вона поставила кастрюлю на газ, знову запитав: «Ви вже курите?» «Інколи», – відповіло дівча недовірливо. Він відкрив свою пачку кравени і простягнув їй. Люсьєн був невдоволений. Йому здавалося, що він скомпрометував себе. Не варто було давати їй цигарку. «Ви хочете, щоб я закурила?» – мовила Берта здивовано. «Чом би і ні? Пані мене сваритиме?» Люсьєнові стало неприємно від своєї співучасті. Він засміявся і відповів: «А ми їй не скажемо». Берта, беручи пальцями за кінчик цигарку і встромляючи її до рота, почервоніла. Пропонувати їй вогонь чи ні? Мабуть, це зайве. Люсьєн запитав її: «Ну то що, закурите?» Дівчина його дратувала. Вона стояла на місці. Її червоні покірні руки задерев'яніли. Губи довкола цигарки нагадували куряче гузно. Можна було подумати, що вона встромила в рота термометр. Нарешті, взявши з бляшанки сірника, Берта чиркнула ним кілька разів, затяглася, кліпаючи очима, і промовила: «Це приємно». Потім хутко витягла цигарку з рота і невправно затисла між пальцями. «Новонароджена жертва», – подумав Люсьєн. Мало-помалу дівчина трохи відтанула, коли він її запитав, чи любить вона свою Британь. Берта описала різні види бретонських чепчиків і навіть заспівала м'яким і фальшивим голосом пісеньку з містечка Роспордена. Люсьєн її мило передражнив, але дівчина не зрозуміла жарту і розгублено втупилася в нього,
Цієї миті вона була схожа на кролика. Хлопець сидів на дзиглику і почувався абсолютно спокійно. «Та ж сядьте!» – запросив він її. «О ні, пане Люсьєне, при вас я не можу собі дозволити». Він схопив її під пахви і посадовив собі на коліна. «Ну, як?» – запитав хлопець. Дівчина піддалася, мурмочучи. «На ваших колінах?» – з захватом і докором водночас, кумедно вимовляючи слова, і Люсьєн з тугою подумав. «Я надто себе зв'язую. Я ніколи не повинен заходити так далеко». Він замовк. Дівчина ще сиділа в нього на колінах, тепла й ніжна. І Люсьєн чув, як б'ється її серце. «Це моя річ», – думав він. «Я можу з нею робити що завгодно». Він її відпустив, взяв чайник і піднявся до своєї кімнати. Берта не поворухнула й пальцем, щоб його затримати. Перед тим, як випити чаю, Люсьєн помив руки пахучим материним милом, бо вони тхнули пахвами. «Що, коли я пересплю з нею?» Подальші дні Люсьєн був цілком поглинутий цією маленькою проблемою. Берта всякчас трапляла йому на очі і дивилася на нього великими сумними очима спанієля. Мораль перемогла. Люсьєн зрозумів, наскільки це ризиковано, адже вона може завагітніти від нього, бо йому бракує досвіду, а презервативів у Феролі не купиш, оскільки його тут усі знають. Крім того, він накличе великі неприємності на пана Флер'є. Хлопець дійшов думки, що згодом він може втратити на заводі авторитет, якщо донька одного з його робітників почне вихвалятися, що спала з ним. Я не маю права до неї доторкатися. Протягом останніх вересневих днів він уникав зустрічей з Бертою на самоті. «Чого ти чекаєш?» – запитав його Вінкельман. «Я не хочу цього», – відповів коротко Люсьєн. «Я не люблю кохатися з покоївками». Вінкельман, уперше почувши про кохання з покоївками, легенько свиснув і вмовк. Люсьєн був дуже задоволений із себе. Він повівся як слід, і це повинно спокутувати його попередні прорахунки. «Цю квіточку можна було зірвати», – трохи з жалем говорив він подумки. Але, міркуючи далі, подумав. «Я майже нею володів. Вона віддавалася, але я її не захотів». І відтепер він уважав, що вже пізнав жінку. Це маленьке вдоволення тішило його кілька днів, а потім теж розвіялося в тумані. На початку жовтня він знову почувався таким же пригніченим, як і торік на початку навчального року. Берляк не повернувся, і ніхто нічого про нього не знав. Люсьєн побачив чимало незнайомих облич. Його сусід праворуч, якого звали Ле Морданом, провчився рік у математичній школі в Пуатьє. Він був старший за Люсьєна, а його чорні вусики надавали йому вигляду справжнього чоловіка. Люсьєн зустрівся із своїми товаришами без великої радості. Вони здалися йому надто дитинними і галасливими. Одне слово – семінаристи. Інколи він ще брав участь у їхніх колективних грищах. Але якось байдуже, наскільки йому дозволяла гідність другокурсника. Але Мордан його приваблював більше, бо здавався дорослим, але він, певне, не мав того досвіду, що Люсьєн,
якому зрілість дісталася ціною чистих і тяжких випробувань. Але Мордан був дорослий, чи не з народження. Люсьєн часто і з великою втіхою розглядав його велику і замислену голову без шиї, криво посаджену на плечі. Невже можливо туди щось утовкмачити? Через ці вуха, через ці вузенькі китайські оченята, червонуваті і неначе скляні. Це тип з переконаннями, думав Люсьєн із повагою, і запитував себе не без заздрощів, звідки в Ле Мордана ця впевненість, що надавала йому такої непохитної гідності. Ось яким я повинен бути – скелею. Хлопця все-таки трохи дивувало, що Ле Мордан має здібності до математики. Але пан Юссон його заспокоїв, коли роздав перші домашні завдання. Люсьєн був сьомий, але Мордан отримав одиницю і 78 місце. Отже, все гаразд. Ле Мордан не збентежився, а, здавалося, чекав гіршого. І його мацюпусінький ротик, його великі жовті і гладенькі щоки не виражали жодних почуттів. Це був Будда. Ніколи не бачили, щоб він гнівався, окрім того дня, коли Леві штовхнув його в роздягальні. Ле Мордан спочатку пронизливо зарохкав, кліпаючи повіками. В Польщу, паскудний жиде, і не смерди тут більше, випалив він нарешті. Він був вищий за Леві, і його масивний тулуб загрозливо похитувався на довгих ногах. Насамкінець Ле Мордан відважив йому два ляпаси, і маленький Леві вибачився, на тому й скінчилося. По четвергах Люсьєн ходив на прогулянку з Гюйгаром, який водив його на танці до подруг своєї сестри. Але невдовзі ці танцюльки їм набридли. «У мене є одна знайома», – признався йому Гюйгар. «Вона в першому класі ліцею Плін'є на вулиці Руаяль. У неї є подруга, яка зараз вільна. Ходімо туди в суботу ввечері». Люсьєн влаштував сцену своїм батькам і врешті добився дозволу гуляти по суботах. Йому залишатимуть ключ під солом'яною матою біля дверей. Він зустрівся з Гюйгаром біля 9-ї години в барі на вулиці Сент-Оноре. «Ось побачиш», – сказав Гюйгар. «Фанні дуже мила. Крім цього, вона зі смаком одягається. А моя? Я з нею не знайомий. Знаю лише, що вона швачка і недавно прибула до Парижа з Ангулема. До речі», – додав він, – «не дай хука. До твого відома я П'єр Дура. А що ти білявий, то я сказав, що у тобі тече англійська кров, так краще. І звати тебе Люсьєн Боньєр». «Це ж навіщо?» – запитав Люсьєн заінтриговано. «Мій друже», – відповів Гюйгар, – «це принцип. Ти можеш робити що завгодно з цими жінками, але ніколи не треба називати свого імені». «Гаразд, гаразд», – погодився Люсьєн. «А що я роблю?» «Можеш сказати, що ти студент, так ліпше, розумієш? Це їм лестить, і крім того, так дешевше обійдеться. Витрати, звичайно, ділять, та цього вечора я платитиму сам, у мене є досвід. У понеділок розрахуємося». Люсьєнові відразу ж спало на думку, що Гюйгар хоче заробити на цьому. «Який я став підозріливий», – подумав він розважливо. Майже відразу війшла Фанні, висока чорнява і худа дівчина з довгими стегнами і з густо нарум'яненими щоками. Люсьєн аж злякався її. «Ось Боньєр, про якого я тобі розповідав», – представив його Гюйгар. «Дуже рада», –
сказала Фанні, примружившись, ніби недобачаючи. «Знайомтеся. Мод, моя маленька подруга». Люсьєн побачив невеличку жіночку невизначеного віку у капелюшку, що скидався на перекинутий горщик з-під квітів. Вона не була нарум'янена, а тому й видавалася сіруватою проти розмальованої Фанні. Люсьєн був прикро розчарований, але помітив, що в неї гарненький ротик, до того ж із нею не потрібно маніритись. Гюєгар потурбувався наперед оплатити пиво, так що, скориставшись галасом при знайомстві, він міг весело підштовхнути до дверей обох дівчат, не даючи їм можливості щось замовити. Люсьєн був йому за це вдячний. Пан Флеріє давав синові лише 125 франків на тиждень. Із цих грошей хлопець іще мав платити за транспорт. А вечір удався на славу. Вони пішли танцювати в латинський квартал до однієї маленької затишної рожевої від круглих вітражів зали з тінистими закутнями. Коктейль там коштував 100 су. Було багато студентів з жінками на кшталт Фанні, але не такими гарними. Фанні поводилася зухвало. Вона подивилась у вічі гладкому бороданеві, який курив люльку, і сказала на повний голос: «Я гидую чоловіками, котрі курять у танцювальних залах». Той тип просто побуряковів і засунув до кишені незагашену люльку. До Гюєгара і Люсьєна дівчина ставилася з якоюсь поблажливістю і раз у раз їм повторювала: «Ах, ви паскудники!» з материнським лагідним виглядом. Люсьєн почувався цілком невимушено і намагався їй догодити, наговорив Фанні купу компліментів, люб'язно посміхаючись. Зрештою, усмішка взагалі не сходила з його обличчя. Він умів підібрати потрібний тон і вести розмову з галантною ніжністю, приправленою відтінком іронії. Але Фанні мало з ним спілкувалася. Вона хапала Гюйгара за підборіддя і стягувала йому щоки. Губи через те випиналися, і товсті, трохи слиняві, скидалися на налиті соком фрукти чи на слимаків. Тоді вона часто-часто цілувала їх, примовляючи: «Крихітка». Люсьєн почувався страшенно засоромленим, а Гюєгар здавався йому просто таки кумедним. Біля губ у Гюєгара виднілися червоні плями, а на щоках сліди від пальців. Але інші пари виглядали ще непристойніше, а всі цілувалися. Час від часу проходила гардеробщиця з маленьким кошиком і розкидала серпантин і барвисті кульки, вигукуючи: «Нумо, дітки, веселімося, сміємося, нумо!» І всі реготали. Люсьєн перестав сміятися, згадавши про існування мод, і звернувся до неї з усмішкою: «Погляньте на цих голуб'ят!» Він указав на Гюйгара з Фанні і додав: «Ось ми – статечні люди». Люсьєн не завершив фрази і так розреготався, що Мод теж усміхнулася. Вона зняла свого капелюшка, і хлопець був приємно здивований, побачивши, що Мод набагато гарніша проти інших жінок з танцювальної зали. Тоді він запросив її до танцю, розповідаючи дівчині про скандал, якого він улаштував своїм учителям у рік здачі екзаменів на ступінь бакалавра. Вона танцювала добре, очі в неї були чорні і серйозні, та й здавалася вона досить досвідченою. Люсьєн розповів їй про Берту і признався, що жалкує за тим, що все так склалося. Але, додав він, так було краще для неї. Розповідь про Берту видалася Мод романтичною і сумною. Вона спитала, скільки Берта заробляла в Люсьєнових батьків.
«Все-таки юній дівчині неприємно», – додала вона, – «бути служницею». Гюйгар і Фанні не зважали більше на них. Вони обнімалися. Гюйгарове обличчя спітніло. Люсьєн подеколи повторював: «Погляньте на цих голуб'ят! Та ж погляньте на них!» І вже приготував наступну фразу: «Вони мене спокушають робити те саме». Але він не зважився посадити Мод і вдовольнився лише тим, що усміхався їй, а далі почав удавати, ніби вони з Мод давні приятелі, байдужі до кохання, називав її друзякою і плескав по плечу. Фанні раптом повернула голову і здивовано глянула на них. «Ну, – мовила вона, – недолітки, що ви робите? Та ж поцілуйтеся, ви ж помрете від бажання!» Люсьєн усадовив Мод собі на коліна. Він трохи соромився, оскільки на них дивилася Фанні, і хотів, щоб поцілунок був довгий і вправний, але не знав, як при цьому дихають. Зрештою, це було не так важко, як йому гадалось, і цілуючи, він примудрився нахилити голову і дихати носом. Люсьєн чув, як Гюйгар рахував: «Один, два, три, чотири», і відпустив Мод на числі 52. «Непогано для початку», – сказав Гюйгар, «але в мене це вийде ще ліпше». Люсьєн подивився на свого ручного годинника і почав у свою чергу рахувати. Гюйгар відірвався від Фанніних губ на 159-й секунді. Люсьєн розлютився і назвав цей конкурс дурнуватим. «Я відпустив Мод через стриманість», – подумав він. «Але це не така вже й хитра штука. Коли знаєш, як дихати, можна цілуватися і вічність». Він запропонував другу партію і виграв. Коли вони закінчили, Мод глянула на Люсьєна і цілком серйозно мовила: «Ви добре цілуєтесь?» Люсьєн від задоволення зашарівся. «До ваших послуг», – відповів він, розшаркуючись. Але хлопець з більшою втіхою поцілував би Фанні. Вони розійшлися о пів на першу ночі, щоб устигнути на останній поїзд метро. Люсьєн був дуже веселий. Він вистрибував і витанцьовував на вулиці Рейнуар, а в голові у нього снувала думка: рибка потрапила в розставлені сіті. Кутики вуст йому боліли, бо ж увесь вечір доводилось усміхатися. Люсьєн зустрічався із Мод щочетверга о 6 вечора і щосуботи ввечері. Вона дозволяла себе цілувати, але не хотіла віддаватися йому. Люсьєн нарікав Гюйгарові, а той його втішав. «Не переймайся тим», – сказав він. «Фанні переконана, що Мод рано чи пізно переспить із тобою. Тільки вона ще молода і мала лише 2 коханців. Фанні радить поводитися з нею дуже лагідно». «Лагідно?» – перепитав Люсьєн. «Ти думаєш, що говориш?» Вони обидва розреготалися, і Гюйгар підсумував: «Роби, як кажуть, мій друже». Люсьєн став дуже лагідний. Він часто цілував Мод і освічувався в коханні. Але мало-помалу це набридло, та й крім того, було трохи соромно з'являтися з нею на людях. Юнак охоче порадив їй, як треба одягатись, але вона була сповнена упереджень і дуже швидко гнівалась. У паузах між поцілунками вони мовчали з застиглими очима, тримаючись за руки. Бог зна, про що вона думає з таким суворим поглядом. А Люсьєн
незмінно думав про своє маленьке, сумне і непевне існування. Часом він казав собі: «Я хотів би бути Лемурданом. Ось хто знайшов себе». У ці хвилини він себе бачив ніби збоку. От він сидить біля жінки, що його кохає, тримає її за руку. Його губи ще вологі від її поцілунків, а він відмовляється від смиренного щастя, яке вона йому пропонувала. Зостається самотнім. Тоді хлопець міцно стискав пальці малої Мод, і на очі йому наверталися сльози. Йому так хотілося її ощасливити. Одного грудневого ранку Лемурдан підійшов до Люсьєна з аркушем паперу у руці. «Хочеш підписатися?» – запитав він. «Що це таке?» «Це щодо жидів із пединституту. Вони відіслали в газету «Евр» заяву з 200 підписів проти обов'язкової військової підготовки. А ми протестуємо. Нам треба зібрати принаймні 1000 підписів. Зараз підписуються вояки, моряки, аграрники, політехи, а весь світ». Така увага лестила Люсьєнові. Він запитав: «Це десь надрукують?» «Ваксеййон, очевидно. Або, можливо, Веко де Парі». Люсьєнові захотілося тут же поставити свій підпис, але він подумав, що це не зовсім серйозно. Тож він узяв аркуш і почав уважно його читати. Лемурдан додав: «Я знаю, ти не цікавишся політикою. Що ж, дивись сам, але ти француз і маєш право на власну думку». Почувши слова «ти маєш право на власну думку», Люсьєн раптом пройнявся якоюсь дивною насолодою і поставив підпис. Наступного дня юнак придбав «Аксьйон Францез», але заяви там не було. Вона з'явилася лише в четвер. Хлопець її розшукав на другій сторінці під назвою «Молодь Франції наносить прямий удар по зубах міжнародного сіонізму». Його ім'я красувалося стисле, безповоротне, поряд з іменем Лемурдана, майже таке ж дивне, як Флем чи Фліно, які стояли пообіч. Воно мало зодягнений вигляд. «Люсьєн Флер'є», – подумав він, – «селянське прізвище, справді французьке прізвище». Він прочитав у голос всю низку прізвищ, які починалися з літери «Ф». І коли настала черга його власного, то вимовив, удаючи, ніби йдеться зовсім не про нього. Потім засунув газету в кишеню і весь сяючи повернувся додому. Через кілька днів уже Люсьєн підійшов до Лемурдана. «Ти робиш політику?» – спитав він його. «Я член Ліги», – відповів Лемурдан. «А ти хоч інколи читаєш «Аксьйон»?» «Не часто», – признався Люсьєн. «Досі це мене не цікавило, але, гадаю, тепер усе буде по-іншому». Лемурдан байдуже, з непроникним виглядом дивився на нього. Люсьєн розповів йому в загальних рисах про те, що Бержер називав сум'яттям. «Звідки ти?» – запитав Лемурдан. «З Фероля. У мого батька там завод». «Скільки часу ти там жив?» «До 2-го класу». «Я бачу», – вів далі Лемурдан, – «що тебе просто вирвали з корінням. Ти читав Бареа?» «Я читав Колетту Бодош». «Це не те», – мовив Лемурдан нетерпляче. «Я ось тобі принесу пополудні, вирвані з коренем. Отам твоя доля. Ти там знайдеш і біль, і ліки від нього». Книга була оправлена в зелену шкіру. На першій сторінці красувався напис «Екс лібріс Андре Лемурдана», виписаний готичними літерами. Хлопець здивувався. Йому й на думку не спадало, що в Лемурдана є ще й ім'я.
Люсьєн почав читати з великою недовірою. Скільки вже разів йому намагалися щось утовкмачити, скільки разів йому давали книги, переконуючи при цьому: «Ось почитай, це достеменно про тебе». Люсьєн подумав, посміхаючись, що він не з тих, котрих можна збити з пантелику кількома фразами. «Едіпів комплекс, сум'яття – все це дитячі забавки, які вони нині далекі». Але вже перші сторінки захопили його. По-перше, там не було психології. Люсьєн її наковтався, тієї психології, до не схочу. Молоді, Баресові герої не були ні абстрактними індивідами, ні декласованими, як Рембо чи Верлен, ні хворими, як усі ті віденці нероби, що стали об'єктами психоаналізу Фрейда. Барес зображував своїх героїв у їхньому власному середовищі. В родинному колі змальовував провінційних, добре вихованих на давніх традиціях молодиків. Люсьєн побачив, що Стюрель схожий на нього. «Все-таки правда», – сказав він собі, – «мене вирвано з коренем». Хлопець подумав про моральне здоров'я батьків, здоров'я, якого можна набути лише в селі, про їхню фізичну силу. Його дід згинав пальцями бронзову монету. І з хвилюванням пригадав фарольські світанки, коли він вставав у досвіта і сходив униз навшпиньки, щоб не розбудити батьків. Сідав на велосипед, і перед ним відкривався спокійний лагідний краєвид Іль-де-Франса. «Я завжди ненавидів Париж», – подумав він напружено. Хлопець прочитав також «Сад Бареніссі», час від часу відкладаючи книжку і поринаючи в роздуми з очима десь далеко-далеко. Ось воно, нове. Йому пропонують характер і долю, спосіб порятунку від безкінечних балачок про власне сумління, а вказують, як визначити і оцінити себе. Ох, які йому тепер огидні, нечисті і хтиві тварюки, зображені Фрейдом, яким милим стало подароване Баресом невідання, сповнене сільських пахощів. Щоб уловити їх, Люсьєнові тільки треба облишити безплідне і небезпечне куперсання у самому собі. Треба пізнати землю і околиці Фероля, розгадати сенс хвилястих пагорбів, що спускалися до Сернетти. Треба звернутися до географії та історії. Або ж просто йому треба повернутися до Фероля і там жити. Містечко лежатиме біля його ніг, безневинне і щедре, розкинувшись у долині серед джерел і трав, стане йому поживним гумусом, з якого він нарешті черпатиме снагу, щоб стати хазяїном. Після таких марень Люсьєн ставав дуже збуджений, а іноді йому навіть здавалося, ніби він знайшов себе. Тепер, коли юнак мовчки сидів біля Мод, обнявши її за стан, слова, рештки фраз відлунювали в ньому: «Відновити традицію, земля і мертві». Слова «незглибимі», «непроникні» і «невичерпні». «Яке все це спокусливе», – подумав він. Однак хлопець не зважувався вірити. Надто часто його ошукували. Він поділився своїми побоюваннями з Лемурданом. «Як було б добре, мій любий», – відповів Лемурдан. «У те, чого прагнеш, не треба одразу вірити. Потрібен іще досвід». Потім трохи подумав і додав: «Ти повинен бути з нами». Люсьєн прийняв пропозицію зі щирим серцем, але при умові, що збереже свою свободу. «Я прийду», – сказав він, – «але це мене ні до чого не зобов'язує. Я подивлюся і поміркую».
Люсьєн був у захваті від щирої товариськості, що панувала між хлопцями. Вони його прийняли весело і просто, і він одразу відчув себе серед них своїм. Люсьєн швидко запізнався з товариством Лемордана, 20 студентами, які майже усі носили велюрові берети. Вони збиралися на другому поверсі бару «Польдер», де грали в бридж і більярд. Люсьєн часто зустрічався там із ними і скоро відчув, що вони його мали за свого, вітаючи хлопця вигуками. «Ось найкращий!» або «Це наш народник Флер'є!» Надто подобалася Люсьєнові їхня безтурботність. Не було ніякого педантизму, суворості, дуже мало розмовляли про політику. Товариство сміялося, співало, обурювалось або ж плескало в долоні на честь студентства. Ото й усе. Навіть сам Лемордан, не втрачаючи свого авторитету, якого ніхто не зважувався заперечити, трохи розслаблювався і давав волю усмішці. Люсьєн частіше мовчав. Його погляд блукав по тих галасливих і м'язистих молодиках. «Це сила», – подумав він. Серед них він потроху відкриває для себе справжній сенс юності. Уже позбувся удаваної манірності, яку так цінував Бержер. Молодь – ось майбутнє Франції. Натомість у Леморданових друзів вже не було такого милого душевного неспокою юності. Це були дорослі, чимало навіть із бородами. Коли придивитися до них, зразу впадала у вічі їхня схожість. Вони вже позбулися помилок і непевності юного віку. Вивчили все, що їм треба. Одне слово – сформувалися. Спочатку їхні меткі і дикуваті жарти трохи обурювали Люсьєна. Йому здавалося, що хлопці безсоромні й жорстокі. Коли Ремі оголосив, що пані Дюбу, дружині лідера радикалів, переїхало ноги вантажівкою, Люсьєн сподівався, що вони, бодай, поспівчувають нещасливому супротивникові. Натомість вони вибухнули реготом і заляскали себе по сідницях, вигукуючи «Старелуб'я!» і «Слава водієві!» Люсьєнові зробилося трохи ніяково, але раптом він зрозумів, що цей гучний очисний сміх був захистом. Зачувши небезпеку, вони не захотіли боягузливо віддатися жалощам і замкнулися в собі. Люсьєн розреготався також. Згодом він побачив їхню витівку в справжньому світлі. Хлопці тільки ззовні здавалися легковажними. Насправді вони утверджували своє право. Їхні переконання були такі глибокі, такі святі, що вони надавали їм право здаватися легковажними, з дотепним жартом посилати до біса все неістотне. Приміром, крижаний гумор Шарля Мора і жарти Десперро, який носив у кишені клапоть старої англійської шинелі, називаючи його крайньою плоттю Блюма. Відрізнялися лише рівнем. У січні університет оголосив про урочисті збори з приводу надання ступеня доктора Хоноріс Кауса двом шведським мінералогам. «Ось де ти побачиш справжню бучу», – сказав Лемордан Люсьєнові, вручаючи йому запрошення. Великий амфітеатр був напханий ущерть. Коли Люсьєн побачив, як під звуки Марсельєзи а входять президент республіки і ректор, його серце закалатало, він злякався за своїх друзів. Майже водночас кілька молодиків на трибунах піднялися і зчинили гвалт. Люсьєн із симпатією розпізнав червоного як помідор Ремі, який пручався в руках двох людей, що тягнули його за поле. Він вигукував «Франція для французів!» Але особливо припав йому до душі літній пан, що наче вперта дитина дув у маленьку дудку. «Як це чудово!» – подумав Люсьєн. Хлопця тішила така дивна суміш затятої поважності і невгамовності,
що надавала наймолодшим статечності, а найстарших обертала на лукавих бісенят. Люсьєн і собі спробував докинути жарт. Він мав успіх, а коли сказав про Еріо, якщо цей помре у своєму ліжку, то немає Бога у світі, то відчув у собі народження священної люті. Тоді він зціпив щелепи і на мить відчув себе таким же переконаним, зібраним і могутнім, як Ремі чи Десперо. «Лемордан має рацію», – подумав він, – «потрібен досвід». Він теж навчився не визнавати дискусій. Гюїгар, який був просто республіканцем, надокучав йому запереченнями. Люсьєн його ввічливо слухав, але невдовзі замикався в собі. Гюїгар і далі говорив, але Люсьєн на нього вже навіть не дивився. Він розгладжував стрілки на своїх штанях і забавлявся, пускаючи кільця диму та роззираючи жінок. Кутиком вуха хлопець ловив Гюйгарові аргументи, однак вони відразу ж втрачали свою вагу і пролітали повз нього, легкі і нікчемні. Гюйгар замовкав, тяжко скривджений. Люсьєн розповів батькам про своїх нових друзів, і пан Флеріє спитав його, чи він часом не хоче стати роялістом. Люсьєн повагався, а потім з гордістю відповів: «Так, я б хотів, я б справді цього хотів». «Люсьєне, я тебе благаю, не роби цього», – заголосила мати. «Вони дуже буйні, ці роялісти, і ти матимеш тільки клопіт. Що буде, коли тебе відлупцюють або запроторять до в'язниці? А потім ти ще надто молодий, щоб іти в політику». Люсьєн відповів їй лише спокійною посмішкою. І тут отрутився пан Флер'є. «Оближ його, моя Люба», – мовив він лагідно. «Хай чинить, як знає. Через це треба пройти». Відтоді Люсьєн помітив, що батьки ставляться до нього з якоюсь повагою. Однак він ні на що не зважувався. Це декілька тижнів його багато чому навчили. Люсьєн по черзі уявляв собі зичливу батькову допитливість, тривогу пані Флер'є, шанобливість, що народжується в Гюйгарові, лемордану затятість, нетерпіння Ремі, і казав собі, хитаючи головою: «Це діло серйозне». Люсьєн довго розмовляв із леморданом. Той дуже добре зрозумів його міркування і радив не поспішати. Люсьєна ще огортала туга. Він сам собі здавався аморфною, драглистою істотою, що здригається на лаві якоїсь кав'ярні, а галаслива метушня роялістів видавалася йому нікчемною. Але бувало, що хлопець ставав твердий і несхитний, як камінь, і був майже щасливий. Юнак почувався у товаристві роялістів усе краще і краще. Співав їм «Весілля Ревеки», пісню якої Гебрар навчив його на минулих вакаціях. І всі визнали, що він дуже втішний. Люсьєн, розпалившись, робив багато ядучих закидів на адресу євреїв і розповідав про Берліака, жахливого скнару. Я завжди себе запитував, чому він такий скупердяй? Неможливо бути таким скупим. Але згодом я зрозумів, це тому, що він з їхнього кодла. А всі починали реготати, а Люсьєна охоплювало якесь збудження. Він відчував справжню ненависть до євреїв. Берляк тепер став йому просто огидний. Лемордан подивився йому в очі і сказав: «Ти чистий». Потім друзі часто просили Люсьєна: «Флер'є, розкажи нам щось цікавеньке про жидів». І Люсьєн розповідав єврейські оповідки, які він чув від свого батька. Хлопець тільки-но починав упевненим тоном:
Одного дня Леві зустрів Плюма, як його друзі заходилися сміхом. Якось Ремі і Патенотр розповіли, що вони на набережній Сени зустріли алжирського єврея і дуже його налякали, прямуючи просто на нього, ніби хотіли скинути його у воду. «Я подумав», – підсумував Ремі, – «шкода, що з нами не було Флер'є». «Це, може, і ліпше, що його з вами не було», – перебив Десперро. «А то він і справді штовхнув би його у воду». Люсьєн не мав собі рівного, коли йшлося про те, щоб розпізнати єврея на око. Йдучи з Гюйгаром, він починав штовхати його ліктем. «Не обертайся зразу. Отой малий товстун, що позаду, жид». «На це», – зауважив Гюйгар, – «у тебе нюх». Фанні теж не могла вирізняти євреїв. Друзі піднімалися вчотирьох у помешкання мод, і Люсьєн співав «Весілля Ревеки». Фанні не могла більше втриматись і благала. «Та годі вже, годі, а то зараз напуджу труси». А коли він нарешті вгамовувався, дівчина кидала на нього щасливий, майже ніжний погляд. У пивному барі «Польдер» тихцем уже глузували з Люсьєна. Завжди хтось міг недбало кинути. Флер'є так любить жидів, або Леон Блюм – великий друг Флер'є. А інші у захваті чекали, затамувавши подих, розкривши рота, що ж буде далі. Люсьєн червонів, з криком гупав по столу. «Хай вам біс!» А всі довкола реготали і вигукували. «О, вже почалося, почалось, не почалось, а понеслося!» Люсьєн із новими друзями часто відвідував політичні збіговиська і не раз слухав професора Клода і Максима Реаля Дель Сарта. Через ці нові обов'язки його успіхи в навчанні погіршились, але хай там як, Люсьєн цього року однак би не виграв конкурсу до школи цивільних інженерів. І пан Флер'є був поблажливий. «Нехай», – сказав він дружині, – «треба ж йому колись ставати чоловіком». Покидаючи ті зібрання, хлопець і його друзі виходили збуджені і могли втнути будь-яку штуку. Одного разу вони йшли в десятьох і зустріли невеличкого типа з оливковим відтінком шкіри, який перетинав вулицю Сент-Андре-де-Зар, тримаючи в руках юманіте. Вони притисли його до муру, і Ремі наказав: «Викинь цю газету». Коротун почав було зволікати, але Десперро підкрався до нього ззаду і схопив за руки. Але Мордан різким рухом вирвав у жертви газету. Це виглядало вельми кумедно. Розлючений чоловічок копав ногами в порожнечу і кричав: «Відпустіть мене! Відпустіть!» із смішним акцентом. Але Мордан спокійнісінько шматував газету. А коли Десперро вирішив відпустити чоловічка, сталося несподіване. Той кинувся на Лемордана і вдарив би його, якби Ремі вчасно не затопив йому кулаком по вуху. Коротун гепнувся об мур, зиркаючи на всіх лютим поглядом, і лайнувся: «Паскудні французи!» «Ану, повтори, що ти сказав?» – крижаним голосом кинув Маршессо. Люсьєн зрозумів, що зараз почнеться бійка. Маршесо не сприймав жартів, коли йшлося про Францію. «Паскудні французи!» – повторив чужинець. Він похитнувся від сильного штовхана і, виючи з опущеною головою, кинувся вперед. «Паскудні французи! Паскудні буржуа! Я вас ненавиджу! Повиздихали б ви всі, всі, всі!» і прокричав іще стільки брудних і таких дошкульних лайок,
що Люсьєн раніше навіть уявити їх не міг. Тоді в хлопців увірвався терпець, і вони усім гуртом йому добряче всипали. Нарешті його залишили, і чоловічок нахилився, обіпершись об мур. Він весь тремтів, праве око в нього запливло, а хлопці стояли довкола нього, потомлені від бійки, і чекали, поки він упаде. Незнайомець скривив рота і вичавив із себе: «Паскудні французи!» «Тобі ще мало?» – запитав Десперро, задихавшись. Чоловічок не почув. Він задиркувато дивився на них лівим оком і повторював: «Паскудні французи! Паскудні французи!» Ніхто вже нічого не робив. І Люсьєн зрозумів, що його друзі вже наситилися цією розвагою. Але бажання виявилося сильнішим за нього. Люсьєн подався вперед і вдарив, що є сили. Він почув, як щось хряснуло. Чоловічок глянув на нього знетямлено і здивовано. «Паскудні!» – промурмотів він невиразно. Його підбите око стало схоже на червону кулю без зіниці. Він опустився навколішки і затих. «Утікаємо!» – видихнув Ремі. Вони побігли і зупинилися тільки на майдані Сен-Мішель. Ніхто їх не переслідував. Хлопці поправили свої краватки і пообтрушували один одного руками. Вечір спливав, а молодики навіть не згадували про свою пригоду і були дуже чуйні один до одного. Вони відмовились від тієї сором'язливої брутальності, якою, звичайно, послугувалися, ховаючи свої справжні почуття. Хлопці стали чемними, і Люсьєн подумав, що це він уперше бачить, якими вони можуть бути у себе вдома. Сам він дуже переживав, оскільки йому ще ніколи не доводилось битися просто на вулиці з усякими голодранцями. Хлопець з ніжністю подумав про Мод і про Фанні. Люсьєнові не спалося. «Я не можу йти з ними далі», – думав він, як звичайний аматор. «Тепер, усе добре зваживши, треба приєднатися до них». Люсьєн мав серйозний і майже святобливий вигляд, коли повідомив Лемордана. «Вирішено», – сказав він, – «я з вами». Лемордан поплескав його по плечу, і ватага відсвяткувала цю подію, розпивши кілька пляшок вина. Одразу поповнився давній брутальний тон. Про вчорашню пригоду ніхто й не згадував. Тільки коли розходилися, Маршесо навпростець сказав Люсьєнові: «А в тебе чудовий удар!» На що Люсьєн відповів: «Бо то жид!» Через день Люсьєн завітав до Мод з великим тростиновим ціпком, якого він придбав у крамниці на бульварі Сен-Мішель. Мод одразу втямила. Глянувши на ціпок, вона сказала: «Отже, все гаразд?» «Гаразд», – відповів Люсьєн, посміхаючись. Мод була підлещена. Сама вона радше симпатизувала ідеям лівих, але душу мала широку. «Я бачу», – сказала вона, – «що кожна партія має щось хороше». Цілий вечір вона тільки те й робила, що гладила його по голові, називаючи своїм маленьким роялістом. Через кілька днів, у суботу ввечері, Мод відчула себе не зовсім добре. «Щось мені хочеться додому», – сказала вона. «Але ти можеш піти зі мною, якщо будеш слухняним. Ти триматимеш мене за руку і будеш дуже лагідним зі своєю маленькою Мод, що так кепсько себе почуває. Розповідатимеш їй усілякі історії». Люсьєн був не в захваті від такої пропозиції. Кімната Мод засмучувала дбайливо прихованим убоством. Спадало на думку, що живе в ній якась служниця.
Але було б злочином втратити таку чудову нагоду. Тільки-но вони зайшли, як Мод уляглася в ліжко, промовляючи: «Ох, як мені добре!» Потім замовкла і втупилася в Люсьєна, відкопиливши губи. Він одразу вмостився біля неї, а вона, розчепіривши пальці, прикрила руками очі і промовляла дитячим голосом: «Ку-ку! Я тебе бачу, Люсьєне! Я тебе бачу!» Хлопець якось враз обважнів і обм'як, а Мод встромила йому до рота свої пальці, і він почав їх смоктати. Потім Люсьєн лагідно промовив: «Маленька Мод не здужає. Яка ж вона нещасна, бідна маленька Мод!» І почав її всю пестити. Вона заплющила очі і загадково всміхалася. За якусь мить він закотив Мод спідницю і не стямився, як вони зляглися. Люсьєн подумав: «Все-таки я здатний на це». «Ну, – зітхнула Мод, коли вони закінчили, – хіба ж я такого сподівалася?» Вона подивилася на Люсьєна з лагідним докором. «Поганий хлопчисько, я ж гадала, що ти будеш слухняний». Люсьєн відповів, що він здивований не менше за неї. «Такі речі якось самі робляться», – мовив він. Мод подумала трохи і сказала вже серйозно: «Я ні за чим не жалкую. Досі все було, може, чистішим, але не повним. Я маю коханку», – міркував Люсьєн у метро. Він був спустошений і стомлений, просякнутий запахом абсенту і свіжої риби. Сівши, тримався якомога рівніше, щоб волога від поту сорочка не приставала до тіла. Йому здавалося, ніби його тіло замастили кисляком. Він повторив із зусиллям: «Я маю коханку», і відчув себе ошуканим. Те, що його вабило в Мод іще напередодні. Її обличчя, видовжене й таємниче, її елегантність, струнка постава, горда хода, слава чесної дівчини, зневага до сексу, а все, що надавало їй неповторності, робило її справді іншою, стриманою, рішучою, недосяжною, чистою в помислах і вчинках. І навіть її шовкові панчішки, крепова сукня, зачіски – все це розтануло в його обіймах, лишилася тільки плоть. Люсьєнові вуста тягнулися до обличчя без очей, голого, як живіт, він володів великою квіткою з м'якої плоті. Люсьєн бачив тільки сліпу тварину, що зі чмоканням волохатих щілин борсилась у простирадлах. І подумав: це ми обоє. Вони злилися в одне ціле. Він не міг більше відрізнити своєї плоті від плоті Мод. Ще ніколи він не мав такого гидкого відчуття інтимної близькості. Хіба, може, тоді, коли Рірі показував йому свого пісюна за кущем, або коли, забувшись, лежав на животі і дригав ногами, блискаючи голим задом, поки йому сушили штани? Люсьєн відчув полегкість, згадавши про Гюйгара. Він йому завтра скаже: «Я спав із Мод. Це дивовижна жіночка. Друже, у неї це в крові». Але зараз йому кепсько. Хлопець почувався голим у теплій куряві метро, голим під тонкою оболонкою одягу, напруженим і голим поряд із священником, навпроти двохлітніх дам, немов велика осквернена жердина. Гюйгар його палко привітав. Фанні йому трохи набридла. У неї справді поганий характер. Вчора цілий вечір дулася на мене. Обидва зійшлися на тому, що таких жінок усе-таки треба мати, бо ж не можна зберігати цноту до самого шлюбу.
Такі жінки не дуже цікаві, зате й не хворі. Але було б помилкою прив'язуватися до них. Натомість про чесних дівчат Гюйгар повідав із великою повагою. І Люсьєн запитав, що нового в його сестри. «З нею все гаразд, друже», – мовив Гюйгар. «До речі, вона сказала, що ти невірний коханець». «Ти розумієш?» – додав він невимушено. «Я радий, що маю сестру. Якби її не було, я б чималого не міг би збагнути». Люсьєн його чудово розумів. Згодом вони часто зводили розмову про дівчат, сповнюючись поезії. А Гюйгар любив цитувати одного з своїх дядьків, який тішився успіхом у жінок. «У своєму собачому житті я, може, не завжди робив добро, але є одна річ, за яку мені Бог виявить ласкавість. Я швидше відрубаю собі руки, ніж доторкнуся до дівчини». Часом вони знову навідувалися до подруг П'єретти Гюйгар. Люсьєнові дуже подобалася П'єретта. Він із нею розмовляв, як старший брат. Трохи кепкував із неї і хвалив за те, що вона не обтяла свого волосся. Люсьєн весь поринув у політичну діяльність. Кожного недільного ранку він ходив продавати «Аксьйон Франсез» перед церквою в Неї. Години дві Люсьєн прогулювався із кам'яним обличчям. Дівчата, виходячи з церкви, інколи зводили на нього свої прекрасні непорочні очі. Тоді Люсьєн трохи розслаблювався і, почуваючись чистим і дужим, усміхався їм. Хлопець розповідав у своєму товаристві, що шанує жінок і радий, що вони таки розуміють його. А втім, майже всі його товариші мали сестер. 17 квітня Гюйгари влаштували вечірку на честь П'єретиного 18-річчя. І цілком природно, що туди запросили і Люсьєна. На той час він уже був добре знайомий із П'єреттою. Вона його називала своїм танцюристою. І він здогадувався, що дівчина трохи закохана в нього. Пані Гюйгар наказала послати по тапершу. І вечір мав видатися славний. Люсьєн часто танцював із П'єреттою. Потім пішов на пошуки Гюйгара, який приймав своїх друзів у курильні. «Привіт», – сказав Гюйгар. «Гадаю, ви знайомі? Флеріє, Сімон, Ванюс, Леду». Коли Гюйгар представляв своїх друзів, Люсьєн помітив, як один високий кучерявий юнак із блідою шкірою і крутими чорними бровами нерішуче наблизився до них. Люсьєн спалахнув гнівом. «Що тут робить цей тип?» – подумалось Люсьєнові. «Адже Гюйгар добре знає, що я не терплю жидів». Він крутнувся на закаблуках і швидко відійшов, щоб не подавати руки. «Хто цей жид?» – запитав Люсьєн трохи згодом у П'єретти. «Це Вайль, він із вищого торговельного училища. Мій брат познайомився з ним у фехтувальній залі». «Я гидую жидами», – сказав Люсьєн. П'єретта злегка всміхнулася. «Цей хлопець, а все-таки непоганий», – сказала вона. «Проведи мене до буфету». Люсьєн взяв келих шампанського і тільки-но його поставив, як віч-навіч зустрівся з Гюйгаром і Вайлем. Він блиснув очима на Гюйгара і різко відвернувся. Але П'єретта схопила його за руку, і Гюйгар підійшов до нього, ні про що не здогадуючись. «Мій друг Флер'є, мій друг Вайль», – представив він їх невимушено. «Тепер усі знайомі». Вайль простягнув руку, і Люсьєнові зробилося зле. На щастя, він раптом пригадав слова Десперро. «Флер'є штовхнув би жида у воду по-справжньому». Він засунув руки в кишені
повернувся спиною до Гюйгара і вийшов. «Я більше не переступлю пороги цього будинку», – вирішив він, підкликаючи гардеробника. Хлопець відчув прикре задоволення. Коли так твердо триматися своїх поглядів, то не можна навіть жити в суспільстві. Але на вулиці його пиха розвіялася, і Люсьєн відчув якусь тривогу. Гюйгар, напевне, розгнівався. Хлопець струснув головою і спробував себе переконати. Він не мав права запрошувати жида, якщо запросив мене. Але гнів уже вщух, і Люсьєн знову відчув щось схоже на тривогу. Перед ним випливло здивоване, вайливе обличчя, його простягнута рука, і в ньому ворухнулося бажання примиритися. П'єретта, очевидно, подумала, що я не чема. Треба було потиснути ту руку. А все одно це мене ні до чого не зобов'язувало б. Стримано привітатись і потім одразу ж піти. Ось як треба було вчинити. Люсьєн запитав себе, чи ще не пізно повернутися до Гюйгара. Він підійшов би до Вайля і сказав би йому: «Пробач мені, я себе кепсько почував». А потім потиснув би йому руку і трохи порозмовляв би задля чемності. Та ні, вже надто пізно, скоєного не поправиш. «Навіщо мені здалося?» – подумав він роздратовано. «Хизуватися своїми поглядами перед людьми, котрі не можуть їх зрозуміти». Він нервово здвигнув плечима. Це був повний крах. В цю мить Гюйгар і П'єретта, напевно, дивуються з його поведінки. А Гюйгар каже: «Він геть з глузду з'їхав». Люсьєн стис кулаки. «Ох», – подумав він у відчаї, – «як я їх ненавиджу! Як я ненавиджу жидів!» Він спробував підбадьорити себе, споглядаючи цю безмірну ненависть. Але вона розвіялась під його поглядом. Він міг скільки завгодно думати про Леона Блюма, який одержував гроші з Німеччини і ненавидів французів, але не відчував нічого, крім сумовитої байдужості. На своє щастя, Люсьєн застав Мо додома. Він сказав, що кохає її, і не в самовитому шаленстві багато разів оволодівав нею. «Все пропало», – мовив хлопець подумки. «Я ніколи не буду кимось». «Ні-ні», – заклинала його Мод. «Зупинися, мій любий, тільки не це, цього не можна». Але кінчилось тим, що вона подалася. Люсьєн волів обцілувати її всю. Він почувався розбещеним дитям, йому хотілося плакати. Уранці другого дня, коли Люсьєн побачив у ліцеї Гюйгара, в нього стислося серце. Гюйгар був хмурий і вдав, ніби його не помітив. Люсьєн розлютився так, що не міг записувати лекцій. «Сволота», – думав він, – «яка сволота?» В кінці занять Гюйгар підійшов до нього блідий, як смерть. «Якщо він лаятиметься, – подумав Люсьєн, – чи погрожуватиме мені, я його віддухопелю». Вони стояли якусь мить один проти одного, втупившись у носаки своїх черевиків. Нарешті Гюйгар схвильовано проказав: «Пробач мені, друже, я не повинен був завдавати тобі цього удару». Люсьєн здригнувся і з підозрою подивився на нього. Але Гюйгар через силу провадив далі: «Я познайомився з ним у залі, ти розумієш, і мені захотілось, ми тренуємося разом, і він запросив мене до себе, але я зрозумів, що не слід було. Я не знаю, як це сталося, але коли я писав запрошення, то й в гадці такого не мав». Люсьєн і далі мовчав, не знаходячи підходящих слів.
але йому хотілося примирення. Гюйгар додав, опустивши голову. Ось так, через необдуманий учинок. «Ну і дурень», – сказав Люсьєн, поплескуючи його по плечу. «Я добре знаю, що ти це зробив ненавмисне». І додав великодушно. «Зрештою, завинив я. Повівсь як нечема. Але ти розумієш, воно сильніше за мене. Я не можу до них доторкнутися. Я фізично їх не терплю. В мене таке враження, що в них на руках луска». «А що сказала П'єретта?» «Вона реготала, як божевільна», – знічено відповів Гюйгар. «А той тип?» «Він усе зрозумів. Я його заспокоював, але він звіявся через чверть години». І розгублено додав. «Мені батьки сказали, що ти мав рацію і не міг учинити інакше, а всупереч своїм переконанням». Люсьєн посмакував словом «переконання», і йому захотілося стиснути Гюйгара в своїх обіймах. «Дарма, друже», – сказав він. «Нічого страшного. Головне, що ми залишилися друзями». Люсьєн спускався бульваром Сен-Мішель, надзвичайно збуджений. Йому здавалося, що він уже не був самим собою. Хлопець подумки мовив: «Ну і комедія. Я вже не я. Я більше себе не впізнаю». Було тепло і тихо. Снували перехожі з першими здивованими весняними усмішками на обличчях. У той розм'яклий натовп Люсьєн занурився, мов сталевий клинок, і подумав: «Я вже не я». Ще напередодні він був величезною роздутою комахою, схожою на цвіркуна з Фероля. А тепер Люсьєн почувався точним і невблаганним, як хронометр. Він увійшов у джерело і замовив парно. Люсьєнові друзі оминали цю кав'ярню, бо тут кишіло чужинцями. Але цього дня чужинці і євреї не турбували Люсьєна. Серед смаглявих тіл, що злегка шурхотіли, як вівсяне поле під подувом вітру, він здавався собі дивовижним і грізним, ніби якийсь величезний баштовий годинник, що притулився до лави і яскраво виблискував. Люсьєн з утіхою впізнав малого єврейчика, якого хлопці побили кілька місяців тому в коридорах факультету юриспруденції. Засмальцьоване і замислене обличчя маленької почвари не зберегло слідів від побою, але ж, напевне, якийсь час було скривленим та зім'ятим, і тільки згодом набрало своїх округлих форм. На ньому проступала майже непристойна покірливість долі. В цю мить Люсьєн був щасливий і з насолодою позіхав. Промінчик сонця лоскотав йому ніздрі. Хлопець чухав носа і посміхався. Та хіба це усмішка? Швидше маленьке коливання, що народжувалось десь у кутку зали і помирало на його вустах. Усі ці чужинці бовтались у темній важкій воді. Хвилі гойдали їхні кволі тіла, піднімали їм руки, ворушили їхніми пальцями, бавились їхніми губами. Нещасні людці! Люсьєн відчував до них майже співчуття. Що вони роблять у Франції? Якими морськими течіями їх сюди занесло? Вони пристойно одягаються у кравців з бульвару Сен-Мішель, а насправді це стеменні медузи. Люсьєн подумав, що він не медуза, що він не належить до цих нижчих створінь, і мовив подумки: «Я норець». Та раптом забув про джерело і чужинців, і не бачив більше нічого, крім спини, широкої рельєфної м'язистої спини, що спокійно віддалялася і невблаганно зникала в густому морському тумані. Люсьєн побачив також Гюйгара. Той сполотнів і, стежачи очима за спиною,
сказав невидимий П'єретті. Ось так, через необдуманий учинок. Люсьєна залила майже нестерпна радість. Та могутня і самотня спина його. Ця сцена відбулася вчора. Якусь мить ціною неймовірного зусилля він відчув себе Гюйгаром і подивився на свою власну спину Гюйгаровими очима, відчувши у самому собі Гюйгарову покірливість і страх. Який чудовий страх! Це буде їм наукою, подумав він. Тепер декорація змінилась. Це вже П'єреттин будуар, і все відбувалося в майбутньому. П'єретта і Гюйгар вивчали аркуш з іменами запрошених. Люсьєна там не було, проте він панував над ними. Гюйгар сказав: «О ні, тільки не цього. Ради Люсьєна він терпіти не може жидів». Люсьєн поглянув ще раз і подумав: «Люсьєн – це я. Це я не терплю жидів». Цю фразу він часто повторював, але сьогодні вона звучала геть інакше. Зовсім не так, як завжди. Звичайно, на перший погляд це проста констатація, як от твердження. Люсьєн не любить устриць, або Люсьєн любить танцювати. Але не слід помилятися. Та любов до танцю, яку, можливо, хто-небудь запримітив, і в малого житка – не більше, ніж здригання медузи. Досить тільки подивитися на цього проклятого жида, щоб зрозуміти, що всі його вподобання і знехоті невіддальні від нього, як його запах, як відблиски його шкіри, що вони щезнуть разом із ним, як кліпання його важких повік, як його липкі любосні усмішки. Але Люсьєнів антисемітизм не такий. Нещадний і чистий, він стримів із нього як лезо, загрожуючи іншим грудям. Це, подумав він, це священне. Він пригадав, як його мати, коли він був маленький, часто казала особливим тоном: «Тато працює в своєму кабінеті». І ця фраза йому здавалася священною формулою, що зненацька покладає на нього безліч високих обов'язків, як от не гратися своїм пневматичним карабіном, не кричати «тарарабам». Він ходив по коридорах навшпиньки, ніби був у соборі. «Сьогодні моя черга», – подумав він задоволено. А всі кажуть, стишуючи голос: «Люсьєн не любить жидів». І люди стають паралітиками, члени яких наскрізь пронизані безлічю маленьких болючих стрілок. «Гюйгар і П'єретта, – сказав він собі розчулено, – ще діти. Вони дуже завинили, але він лише показав трохи зуби, і в них відразу з'явилися докори сумління». Вони заговорили пошепки і почали ходити навшпиньки. Люсьєн удруге відчув величезну повагу до себе. Але тепер він уже не потребував Гюйгарових очей і здавався собі значущим у власних очах. Його очі нарешті проникли крізь оболонку його плоті, крізь його вподобання і знехоті, звички і манери. «Там, де я себе шукав, – подумав він, – я не міг себе знайти». Він чесно і старанно перерахував усе те, ким він був. «Але якби я не мав стати тим, ким я є, я б прагнув не більшого, ніж це жидиня». Що можна відкрити, порпаючись у тому драглистому слизові його істоти? Крім жалюгідності плоті, безсоромної брехні про рівноправність хаосу. «Перше правило, – сказав собі Люсьєн, – ніколи не зазирати у себе. Нема помилки небезпечнішої». Справжнього Люсьєна
Він тепер знав. Треба шукати в очах інших. В боязкій покірливості П'єретти і Гюйгара. В повному надії чеканні усіх цих істот, які виростали і досягали зрілості задля нього. Цих молодих учнів, котрі стануть його робітниками, фарольців, великих і малих, для котрих якогось дня він стане мером. Люсьєн відчув майже страх. Він здався завеликим для самого себе. Скільки людей, ладних робити усе, чекає на нього. А він завжди був і буде їхнім безконечним чеканням. «Ось що таке переконання», – думав Люсьєн. Він побачив, як знову з'явилася м'язиста спина, а відтак – собор. Люсьєн був усередині собору, він ступав навшпиньки, освітлений променями, що пробивалися крізь вітражі. «Я цього разу собор». Він зупинив напружений погляд на сусідові, довготелесому кубинцеві, смуглявому і довгому, як сигара. Треба було конче знайти слова, які б виразили його дивовижне відкриття. Люсьєн обережно і повільно, як запалену свічку, підняв руку до свого чола, потім на якусь мить зосередився замислено і святобливо. І слова виринули з нього, він пробурмотів: «Я маю право! Право!» Щось подібне до трикутників і кругів, таке довершене, що немов і не існує. Можна окреслити циркулем силу вселенну кіл, але так і не уявити собі жодного круга. Покоління робітників сумлінно коритимуться Люсьєновим наказом, і хоч скільки буде тих наказів, вони ніколи не применшать його права наказувати. Адже це право вище звичайного життя, немов математичні формули і релігійні догми. Ось хто Люсьєн насправді. Величезний пучок обов'язків і прав. Він довго думав, що існує випадково, самоплинно. Але даремно він на цьому зосереджувався. Ще до його народження його місце було визначене сонцем у Феролі. Віддавна, ще навіть до шлюбу його батька, його вже чекали. Якщо він з'явився на світ, то лише на те, щоб посісти своє місце. «Я існую», – подумав він, – «бо маю право на існування». І, може, вперше він пройнявся сяйливою гордістю за свою долю. Рано чи пізно його приймуть до школи цивільних інженерів, а втім, це не має ніякого значення. Тоді він спровадить Мод, вона весь час хотіла з ним спати. Це просто нестерпно. Їхні сплутані тіла у цій жагучій тепліні перших весняних днів відгонили трохи підгорілим кролячим фрікасе. Зрештою, Мод належить усім. Сьогодні моя, а завтра чиясь, отже, все це не має ніякої ваги. І перебереться до Фероля. Десь у Франції є молоденька білявка на кшталт П'єретти. Провінціалка, очі, дві квітки, яка береже цноту для нього. Вона інколи пробує уявити свого майбутнього володаря, суворого і лагідного, але не може. Вона незаймана і вважає, що найпотаємнішою частиною її тіла має право володіти лише один Люсьєн. Він побереться з нею, дівчина стане його дружиною, найніжнішим із його прав. Коли ввечері вона роздягатиметься ледь помітними божистими рухами, це буде ніби принесення жертви. Він її візьме на руки при загальному схваленні і скаже їй: «Ти моя». Те, що вона йому дарує, вона зобов'язана дарувати лише йому. Акт кохання стане для нього любосним обліком власних маєтностей. Його найніжніше, найінтимніше право
Це право шанувати саму його плоть. Право коритися йому навіть у ліжку. «Я одружуся молодим», – подумав він. Люсьєн пообіцяв собі, що матиме багато дітей. Потім він подумав про батькову роботу. Йому не терпілося самому взятись до неї. І він запитав себе, чи довго ще житиме пан Флер'є. Годинник вибив полудень. Люсьєн устав. Метаморфоза закінчилась. У цю кав'ярню годину тому війшов юнак, зграбний і невпевний, а тепер з нього виходив чоловік, хазяїн між французами. Люсьєн ступив кілька кроків у сяйливі промені французького дня. На розі вулиці Шкільної і бульвару Сен-Мішель він підійшов до паперової крамниці і глянув на себе в дзеркало. Йому закортіло побачити на своєму обличчі той непроникний вираз, яким він захоплювався в Лемордана. Але дзеркало відбило тільки миле затяте личко, поки що не дуже страшне. «Я відпущу собі вуса», – вирішив він.